Є знижки на Аевіт, 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміцитрон, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Так, друзі, ми повернулися і вже тут за лаштунками з нашим гостем та експертом почали розмову. А тему ми сьогодні хочемо обговорити з вами таку і закликаємо вас до обговорення. Напередодні нового навчального року Держпродспоживслужба перевірила близько 9 тисяч закладів дошкільної освіти, понад 12 тисяч шкіл і 1000 з гаком ПТУ. І от перевірки деяких навчальних закладів тривають ще до сих пір. Але основна увага під час цих перевірок була зосереджена на стан укриттів, по-перше, закладах, по-друге, на стан харчоблоків. Ну от, власне, чи відповідають навчальні заклади України зараз стандартам? Поговоримо з головою Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів Сергієм Ткачуком. Доброго ранку, пане Сергій. Раді що вас бачити. Ви побачили? Ну, що ми побачили? Скажімо так, це не якісь такі перевірки щодо здійснення державного нагляду. Це фактично комісійне обстеження до готовності до початку навчального року. Ми побачили те, що фактично 1/3 шкіл, понад 7 тисяч, отримала приписи, рекомендації, тобто вони не відповідали встановленим вимогам в частині дотримання санітарного законодавства, санітарних норм, десь організації безпечності харчування. Тому можемо констатувати те, що від нашої служби 1/3 навчальних закладів отримала приписи для усунення порушень. Це... Потім ви знову приходите через якийсь час? Через так. Який, до речі? В залежності, коли нас повідомляють, що ці порушення усунені, і ми... Ну, а ви як служба даєте якийсь, наприклад, да, термін на усунення? Є. Там, місяць, два, три місяці? Ну, я думаю, що ми даємо значно коротший строк, тому що навчальний період повинен розпочатися, і навчальний рік, і в межах цього періоду має бути здійснене усунення, щоб заклад отримав акт готовності від нашої служби. Чи були школи або заклади навчальні, які ви не допустили до виконання обов'язків? Є декілька по... областях, де нашої служби акти не були готовності підписані. Однак я можу констатувати, що за рішенням власника, тому що ми в складі комісії, вони розпочали навчальний процес. Однак десь в ході усувають, тому що є дуже критичні зауваження, а є в такі зауваження, які можна усунути в ході того, як йде навчальний рік і розпочався навчальний процес. Тобто проблеми, які зараз є? От що переважно, з чим стикаєте школи? Перше, що ми можемо сказати, що ми більшість при реформі шкільного харчування дуже багато харчоблоків їдалень власником передано в оренду суб'єктам господарювання. І ці суб'єкти господарювання, хтось в когось це в перший досвід, хтось не має досвіду в цьому. І саме найбільша кількість порушень була там, де їдальні передані в оренду, або де організовані кейтерингові послуги, тобто харчування. Там зараз... що там брудно, харчування не те, що... Питання зберігання, умов зберігання продукції, питання наявності достатньої кількості холодильного обладнання, де умови зберігання самих продуктів і готових страв, питання, чи створені умови для дотримання особистої гігієни працівників цих суб'єктів господарювання або інших, які працюють в їдальнях. Ну і, звичайно, ми можемо констатувати найбільшу кількість шкіл, де недостатньо відповідної кількості кухонного приладдя, столового приладдя та іншого інвентарю, а також для здійснення технологічного процесу. Десь це свідчить про те, що змінилися частково кількісний склад дітей, тобто понадпроєктну потужність, кількість дітей, тобто особливо дітей в західних регіонах, в школі, значно більше цих в одній дітей. Школі, в одній школі, будівлі, в одній так? будівлі. Ага. І, звичайно, тоді не вистачає, і це потрібно враховувати при організації харчування. Пане Сергію, а за яким принципом ви обираєте, наприклад, заклади для перевірки? Тобто вам надходить якась скарга, умовно кажучи, це планова перевірка, яка проводиться щороку? Як це відбувається? Як це відбувається? Зараз діє мораторій на перевірки, тобто по державному нагляду і контролю, на оперативно і неочікувано наша служба не може вийти в навчальний заклад на перевірку. В частині готовності до навчального року це комісійне обстеження, де створюються комісії органом місцевого самоврядування або органом влади, десь, можливо, це і військові адміністрації приймаються, і далі комісійно йде обстеження. В подальшому ми виходимо на перевірку виключно або, скажімо, коли є негативні наслідки, якесь отруєння, або ми отримали відповідне звернення або скаргу від батьків чи від громадськості.
Ага. В цій частині. І, в принципі, я закликаю батьків звертатися, якщо вони бачать порушення, відчувають, тому що не може держава забезпечити. Куди звертатись, Сергію? От бачиш, дайте нам чіткий алгоритм. От, наприклад, зараз батьки нас дивляться, якщо в них є бажання перевірити, або, можливо, є навіть якісь скарги, покроково, що їм треба зробити? Їм потрібно звернутися. Вони можуть звернутися на сайт через сайт ДПСС. Там є електронна форма, подати в електронному вигляді своє звернення. Можуть звернутися до регіонального управління. В кожній області збережений навіть при скороченні. Чекайте, що писати? Приїжджайте у мене там у дитини. Ні, вони мають зазначити чітко, що там є форма звернення, школа, знаходження, в чому вони вбачають порушення, хто вони, залишити контактні дані, щоб це не було анонімне звернення, тому що анонімне звернення не буде розглядатися. Також вони можуть звернутися в територіальні підрозділи. Досить багато ми звернень отримуємо через урядовий контактний центр. Ясно, це бачите, цікаво. Через мораторій перевірок все багато, що є в руках вчителів і батьків та підрядників контролювати, які зараз харчоблоками займаються, та багато дітей в школах через те, що не всі школи мають укриття, а ті, що мають, переповнені та дітьми. Тому пасибі вам за роботу, і ви знаєте, куди звертатись. Якщо що, пишіть на сайти, пишіть на урядові контактні центри. От, ну, а у вас багато роботи, я відчуваю. Багато, я можу навести приклад. Ми таке звернення вже в вересні місяці отримали, тому що готовність навчальних закладів і до організації харчування перевіряється, коли воно ще не здійснюється. Ми від батьків по одній з львівських шкіл отримали звернення, було в мережі, де помідори були з хробаками, їх подали дітям, батьки написали звернення, і там, ну, прийшла перевірка, там були вжиті заходи, був припис. Тепер хробаки окремо, помідори окремо. Питання в тому, що я би сказав, частково безвідповідальність самих закладів освіти, які придбувають продукти харчування. Чому? Вони, до прикладу, в цій школі вони придбувають сумнівних суб'єктів господарювання, які навіть не пройшли державну реєстрацію, що вони є оператором ринку харчових продуктів. І це досить просто перевірити. Це можуть перевіряти і батьки. Абсолютно, в реєстрі. Вони можуть, в кого закуповують продукти, вони можуть так? отримати дані в закладі харчування або Прозоро. Потім перевірити по наших реєстрах, чи дійсно є зареєстровані ці суб'єкти господарювання як оператор ринку харчової галузі. Тому що наша служба, ми зараз йдемо, і один з принципів, який має бути реалізований, це від лану до столу, тобто простежуваність. Ми зараз активно цифровізуємось за допомогою Мінцифри та міжнародних партнерів для того, щоб було зрозуміло і не тільки в школу, а взагалі, якщо молоко, звідки, з якої ферми, від якої тварини, де перероблялося, хто зберігав. Це і батьки зберігав. Можуть зробити, бачите? Поки хробаки дійдуть до помідорів, батьки можуть вже кілька разів дзвони подзвонити, знаєте? Сергій, спасибо вам величезне. Сергій Ткачук, голова Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів. Давайте так, щоб Сергій вже прийшов до того, як ви вже зробили свою роботу, поставили запитання. Далі буде «Сніданок триває». Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя. Вони затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками. Хтось підкинув. Я вас захищу. Якого прутня біля моєї сім'ї треся, чоловіче? Тебе дуже люблю. Буде у нас добре. Лікарка за покликанням. Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду. Прем'єра. Скоро. На 1+1 Україна.